останні зведення з фронту. У війську знову втрати. Під вогонь ворожої артилерії потрапили цивільні об'єкти. Новий міністр від «Слуг народу». Авакова звільнятимуть завтра, Монастирського призначатимуть в п'ятницю. Дерев'яний дефіцит. Чому малі підприємства змушені змагатися з великим бізнесом за сировину? Це на годинниках. Я вітаю вас на Інтері. Далі поговоримо про головні новини в Україні та світі. Мене звати Ольга Сас. Зранку на фронті поранено українського військового. Це сталося неподалік Луганського, де противник вів вогонь по наших позиціях із великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Бійця доправили до лікарні, його стан задовільний. Напередодні на лінії зіткнення один армієць загинув, шестеро зазнали поранень. Загалом за добу зафіксували 13 ворожих атак. Поблизу Південного, Троїцького та Водяного супротивник бив із мінометів, кулеметів і гранатометів. Біля селища Тарамчук незаконні збройні формування обстріляли цивільні об'єкти, пошкоджена трансформаторна підстанція. З передової репортаж Руслана Сміщука. Передові позиції під окупованою Ясинуватою. Зранку їх накрив вогонь ворожих кулеметів і автоматів. Били щільно, супротивник боєприпасів не шкодував, розповідають армійці. Часто за такою стріляниною криється ще більша небезпека. Під гуркіт бою працюють ворожі снайпери. Ти виходиш, подивитися на що там перестало стріляти. Виходиш, і починають ближче, починає стріляти ПК, і потім хльосткі вистріли, наче як снайпер. Ну, по нам поки що не відпрацьовував, просто замітили, почули вже. Так стараємося менше вилазити. Лише минулого тижня від атак ворожих стрільців загинули двоє військовослужбовців. Тож тепер по всій лінії фронту бійці зосередилися на захисті та протидії снайперам. Бо де пролунає наступний фатальний постріл, ніхто не знає. Буває, сидиш і нічого немає, там буває тиждень, там два, а буває, потім починаються одиночні постріли, і вони навіть безшумні. Приїжджають вони сюди, як можна сказати, на сафарі, тому що вони приїжджають і питаються когось, намагаються когось вичепити. Фіксують вояки рух ворожої бронетехніки. Техніка чується, бачить, не бачимо, техніку кожен вечір регулярно. По звуку більше як БМП, може бетери. А іноді супротивник влаштовує масовану атаку. Як кажуть бійці, навалює з усіх стволів. Іде спочатку як одиночні постріли, потім вже починаються невеличкі черги. Буває, починається залп вогню, і він перекриває весь периметр, як стоїмо ми і наші сусіди. Не мовчить ворожа зброя під Маріуполем. Під вогонь гармат і мінометів потрапили армійські позиції біля Тарамчука. Дісталося і самому селищу. Снаряди пошкодили цивільну інфраструктуру. На щастя, ніхто не постраждав. З Донеччини Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Очільник МВС Арсен Аваков написав заяву про відставку. Міністр подякував усім правоохоронцям за роки співпраці. Відставка Авакова для багатьох стала несподіванкою. Цю посаду він обіймав 7 років. Працював у команді 4 прем'єрів. Президент Володимир Зеленський вже запропонував на посаду очільника Міністерства внутрішніх справ Дениса Монастирського, депутата від партії «Слуга народу». І його кандидатуру обговорили напередодні на засіданні фракції. За звільнення Авакова голосуватимуть завтра, а за нового міністра у п'ятницю. Монастирський доволі часто ходить до офісу президента і завжди по правоохоронним питанням він доповідає. Ну, тобто він людина в команді і всі нормально до нього ставляться. Ну, здається, що у нього вистачить достатньо і дипломатії, і потужного менеджерського потенціалу, щоб цю важку роль виконувати. Чому саме мене запропонував президент? Він запропонував як людину, з якою він йшов в команді, в числі перших осіб, які, власне, були заявлені команда президента, як керівника профільного комітету з питань правоохоронної діяльності, як людину, яка, на думку президента, зможе очолити цей напрямок. Я розумію, на яку жертву я йду, як людина, як особистість, як політик, але, власне, я зробив цей вибір і буду претендувати на цю посаду.
Під Радою сталися сутички між ветеранами-силовиками та поліцією. Учасники акції прийшли до будівлі парламенту з вимогою невідкладно перерахувати пенсії. Наполягали на зустрічі зі спікером Ради Дмитром Разумковим. Не дочекавшись його, пішли на штурм. Пенсіонерів стримували поліцейські і Національна гвардія. Проти мітингувальників застосували сльозогінний газ. Двоє людей загинуло під час пожежі в Яготині на Київщині. Напередодні там горіла п'ятиповерхівка. З квартири на третьому поверсі полум'я перекинулося на балкони сусідніх помешкань. Загалом пожежа охопила 60 квадратних метрів. Одну людину шпиталювали. Пораненого на Житомирщині 9-річного Данила Назарука рятують лікарі київського «Охматдиту». Напередодні його санавіацією доправили до Києва. Хлопчик досі в тяжкому стані. Усі деталі в сюжеті Марічки Мельник. У хлопчика наскрізне вогнепальне поранення спини. Скривавлену дитину напередодні привезли в ось цю лікарню Новограда-Волинського і одразу відправили в операційну. Обстежений, прооперований, оперативне втручання велике. На даний час стан пацієнта стабільно тяжкий. Органи ушкоджені: шлунок, підшлункова залоза, серединка, крововтрата. Шлунок наскізне поранення. Проведено оперативне втручання. Зараз пацієнт медикаментозний сон, штучна вентиляція легень, проводиться інтенсивна компенсуюча терапія. У лікарню пораненого Данилка привіз друг його тата, полковник із Києва. А от що сталося із хлопчиком, то тут поки питань більше, ніж відповідей. Спершу військовий і батько дитини повідомили поліції, що все сталося на березі річки. Та слідчі цю версію не підтвердили. Було встановлено, що малолітня дитина могла отримати вогнепальне поранення по місцю свого мешкання. Проведеними невідкладними обшуками по місцю мешкання дитини було вилучено кулю калібром 9 мм та ряд інших доказів обшуками. Сказаного автомобіля було вилучено ряд зброї, боєприпасів. Полковника затримали, однак хто він, поки не розголошує. У пораненого Данилка є брат-близнюк Марко, який і був очевидцем вчорашніх подій. Хлопчик розповів бабусі, що дядя Саша навчав їх прийомам, як забрати зброю в противника. Сама бабуся в той час спала. Просто случилось нещасний случай. І в общем, виходить, дядя Саша хотів розказати, як він може забрати пістолет. Розумієте? Він так перегнувся, Данік. И в этот момент, когда он забрал пистолет, получилось так, что дядя Саша выстрелил. И эта пуля прошлась в бок. Нещасний випадок чи ні, це має встановити слідство. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Найближчим часом підозрюваному повинні обрати запобіжний захід. До справи підключилася і військова прокуратура. А мама Данилка про біду із сином дізналася за кордоном і терміново повернулася додому. Марічка Мельник, Олексій Шматов, телеканал «Інтер». 547 нових заражень ковідом зафіксували в Україні минулої доби. Найбільше випадків у Києві та області, на Одещині, Донеччині і Дніпропетровщині. 25 людей померли, ушпиталили 500 хворих і майже 800 пацієнтів одужали. За весь час пандемії коронавірусом заразились понад 2 242 000 українців. Приблизно стільки ж громадян зробили щеплення проти ковіду. Напередодні у світі ковід виявили понад 500 000 людей, більш ніж 8 000 померли. Лідери за денним приростом інфікованих – Індонезія, Бразилія, Іспанія та Індія. Там майже 40 000 нових хворих за добу. Погіршується епідемситуація і в деяких європейських країнах, зокрема Великій Британії, Бельгії, Франції та Нідерландах. Разом з тим, у Єврокомісії зазначили, що повністю проти коронавірусу у ЄС вакцинували вже понад половину дорослого населення і закликають решту щепитися якомога швидше. Угода, яка може перетворити Україну на майданчик для виробництва електрокарів. ЄС та Україна домовились про партнерство у сфері сировини та акумуляторів. Документ підписали напередодні у Києві. Віце-президент Єврокомісії Марош Шевчович саме перебуває тут з візитом. А в Брюсселі пояснили, про що саме йдеться. Докладніше Олена Абрамович.
У часи пандемії Євросоюз уперше за останні 30 років зіткнувся зі серйозними перебоями в постачанні сировини та комплектувальних. Половина з опитаних німецьких промислових фірм поскаржилась на дефіцит. Зі США невчасно постачали мікрочипи, Японія затримувала напівпровідники, Тайвань – мікросхеми. Виникли затримки і через аварію в Суецькому каналі. У Брюсселі вирішили, час співпрацювати з найближчими сусідами. Україна має зручне розташування, щоб стати сильним гравцем у сфері критичної сировини та батарей. У нас є всі шанси посісти лідерські позиції в цій галузі серед східних партнерів. Наразі запропонувати Євросоюзу мікросхеми чи акумулятори Україна не може. Проте в ЄС налаштовані допомогти з виробництвом. Спочатку з'ясують, яку саме сировину ми можемо запропонувати. Брюссель надає 750 тисяч євро для зближення українського законодавства до європейського в гірничій галузі. По-перше, Україна має узгодити своє гірниче законодавство з європейським, з дотриманням найвищих екологічних та соціальних державних стандартів. По-друге, ми запустимо співпрацю щодо першо- і другочергової сировини в Україні. Допоможемо з модернізацією необхідних технологій. Для Києва це шанс знайти нову роботу шахтарям, адже Україна збирається разом з ЄС переходити на зелені енергоносії. А це означає поступове закриття вугільних копалень. Освоєння родовищ стратегічних та критичних корисних копалин може вирішити питання переорієнтації шахтарів вугільних шахт і уникнути остаточної втрати унікальних знань з проєктування будівництва підземних шахт та інфраструктури. Україна має поклади 20 із 30 видів критичної сировини зі списку ЄС. Значну частину цих мінералів використовують для виготовлення акумуляторів для електрокарів. ЄС – це не лише торговельний блок з купівельною спроможністю, який не має рівних. Ми зараз на першому місці в електромобільності. Торік понад мільйон електрокарів були продані в Європі. Це більше, ніж у Китаї. Щоб утримувати лідерство, Брюссель планує залучити Україну, зокрема, як і майбутнього виробника батарей для електромобілів. До співпраці залучать також міжнародних кредиторів. Українські дипломати в Брюсселі обіцяють посприяти, щоб така співпраця акумуляторами не обмежилась. І в майбутньому Україна стала ще й майданчиком для виробництва електрокарів. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Від сьогодні Київ перейшов на електронні квитки в громадському транспорті, окрім маршруток. Паперові більше не продаватимуть. Електронні квитки доступні через мобільний додаток та картку «Київ цифровий». Також їх можна придбати в терміналах самообслуговування, мережі та кіоск. Ще QR-квитки можна купити і в касах столичного метрополітену. Скористатися паперовим квитком можна ще майже 3 тижні. До 1 серпня триває перехідний період. Також у наземному транспорті вводиться посилений контроль за безбілетниками. Штраф за несплачений проїзд становить 160 гривень. На Прикарпатті вийшли на протест представники дрібних деревообробних підприємств. Кажуть, сировини або немає, або ціна на неї захмарна. Тож бізнес масово закривається. Куди поділася деревина, з'ясовувала Жанна Дучак. Олександр Гаврилюк – власник невеличкого деревообробного підприємства в місті Надвірній. У цій сфері чоловік працює вже понад 20 років. Каже, починав із виробництва простих дощок і з часом асортимент продукції розширив. Вагонка, підлогова дошка, блокхаус, меблевий щит, клеєний брус, балки перекриття клеєні і клеєний стіновий брус. На все це потрібна сировина – близько 150 кубів лісу щомісяця, а це приблизно 7 лісовозів. Та починаючи з цього травня, підприємство не може закупити деревину. Нема сировини, нема лісу. Куди ж подівся ліс? Підприємець розповідає. Раніше деревину купували безпосередньо в лісгоспах. Нині ж на аукціонах через спеціальну систему електронних торгів. Утім, умови для учасників нерівні. Малі підприємства змушені змагатися за сировину із великим бізнесом та перекупниками. Перебити ціну не вдається. Я не можу взяти, або іде ціна, стартує від якоїсь і доходить до безграниці якоїсь нерозумної, що нема змісту брати по такій ціні. Дефіцит у всіх деревообробників в області. Компанія «Пані Марія» виготовляє дерев'яні будиночки, експортує у Францію. За останні 2 квартали, каже жінка, вони не закупили жодного куба лісу. Причина та сама – захмарні ціни. На торгах вони зростають у 3-4, а то й 5 разів. Нині працює ще на старих запасах. Та підприємство на межі закриття.
Другий, третій квартал ми не взяли нічого. Дійшла до ціни 5 тисяч гривень за кубік смерека пиловник і зупинилася, тому що ціна нереальна. Привезти цей ліс ще з вигоди в Калузький район – це майже ще 1000 набіжить, а порізати його – і це нереальна ціна. Забезпечити сировиною та зробити рівні умови доступу до неї для всіх учасників, розділивши окремо великі корпорації та дрібні деревообробні підприємства. А ще негайно ухвалити закон про ринок деревини. З такими вимогами представники деревообробних підприємств вийшли до Івано-Франківської ОДА. На ці торги стають люди, які не є зовсім переробниками, і вони забирають, а вони гроші мають страшенні, і вони забирають по страшні сумі. От останній аукціон був, це забирали, якщо деревина, стартова ціна йде по 1500 гривень, 1600, 1800, це вже залежить від сорту, то зараз на торгах доходило до 5-6 тисяч за кубік. Це в 3-4 рази. Це нереальна ціна. Очільники області з підприємцями говорили без журналістів понад годину за зачиненими дверима. Напрацювали конкретні три такі положення на вирішення тої проблематики, яка стояла. Перше, це створили робочу групу постійно діючу. Перше засідання заплановане вже на четвер. Жанна Дучак, знову Автоназі, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Упав літак, із цистерни вилився аміак, загорілася АЗС, а в готелі злочинці захопили заручників. Злагодженість дії в екстремальних ситуаціях відпрацьовували рятувальники та поліцейські та нацгвардійці біля Рівного. Задіяли всю сучасну спецтехніку та авіацію. Чого навчилися, розкажуть мої колеги. За легендою, просто посеред лісу впав приватний літак. Дістатися до нього можна хіба що з повітря. На допомогу травмованому екіпажу десантуються рятувальники на парашутах. Потерпілих троє. Він плаває, їздить, доставляє екіпаж в важкодоступні місця. А це вже легковик врізався в бензовоз на автозаправній станції. Цистерна з газом спалахнула, доки одні гасять пожежу, інші дістають потерпілих. Найважче це тоді, коли найбільше потерпілих, тому що на кожного потерпілого нам потрібно по одній швидкі. Надають допомогу і професійні медики. Коли ми працюємо в одній цепочці і розуміємо, що друг другу робити, то рятується життя. Доки приборкували вогонь, зловмисники неподалік захопили заручників у готелі. Тут свої вміння демонструють спецпідрозділи поліції та Нацгвардії. Забезпечували прикриття силових груп, які виконували штурм. Спецпризначенці до місця злочину прибули на вертольоті рятувальників. Ми можемо виконувати як патрулювання об'єктів критичної інфраструктури, можемо виконувати спільно з наземним складом поліції пошукові операції. У нас стоїть для цього спеціальне обладнання. 300 рятувальників, правоохоронців і нацгвардійців відпрацьовували злагодженість дій в екстремальних ситуаціях. Авіація, вона користується своїми правилами, наземні сили, вони діють по своїй тактиці, а це скоординувати так, щоб це було безпечно, ефективно, було занадто складно, але ми з цим завданням справилися. Це вже третє спільні навчання правоохоронців і рятувальників цього року. На осінь запланований черговий вишкіл. Ольга Клюєва, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал Інтер, Рівненська область. 17 людей загинули внаслідок часткового обвалу готелю в Китаї. Трагедія сталася в місті Суджоу, неподалік Шанхая. Зруйнувалося 3 поверхи будівлі. Під руїнами досі шукають людей. Що спричинило обвал, встановлює слідство. Готель був новим, його відкрили 3 роки тому. Він мав 54 кімнати. Загиблих унаслідок пожежі в ковід-лікарні в Іраку вже 92 людини. Імена десятків жертв не можуть встановити досі, настільки сильно обгоріли тіла. Приблизно 1000 людей зазнала тяжких опіків. І це вже друга така трагедія в країні за останні півроку. Чому зайнялося про це далі? Місто Насирія в жалобі. Головною вулицею везуть домовини із загиблими. Серед них 6 члени однієї сім'ї. 4 моїх родичів померли. 2 двоюрідних братів, мій дядько та його дружина згоріли живцем. Загинули й 2 моїх сусідів. Я спустошений. Жодними словами не можна висловити те, що я відчуваю.
Відділення лікарні для коронавірусних пацієнтів спалахнуло вночі. Це крило на 70 ліжкомісць відкрили всього 3 місяці тому. Точна причина пожежі поки що не встановлена. Попередня версія – рвонув кисневий балон. Очевидці стверджують, чули звук, схожий на вибух. Полум'я поширювалося надзвичайно швидко. Знадобилося майже 3 години, аби його локалізувати. Центральні двері палали, а задні були зачинені. Люди не могли вибратися і були живцем поховані під стелею, що обвалилася. Мені вдалося вивезти кількох пацієнтів, але деякі з них дуже обгоріли. Зрештою, не вижили. Очільник цивільної оборони Іраку заявив, ковід-відділення побудували з легкозаймистих матеріалів. Інші ж високопосадовці не відкидають версії щодо вибуху кисню. Мовляв, балони зберігаються з порушенням правил безпеки чи не в усіх медзакладах країни. Родичі загиблих на світанку зібралися біля міської мечеті. Потім попрямували до моргу, де влаштували стихійний протест. Звинувачували владу, вимагали видати їм тіла загиблих. Спалили 2 поліцейські автівки. Уряд запровадив надзвичайний стан у провінції Дікар, де розташоване місто Насирія. Що коїться? Я хочу зрозуміти, що відбувається в нашому місті. Лише Бог може покарати нашого прем'єра і депутатів. Президент Іраку Бахрам Салех назвав пожежу катастрофою. Прем'єр-міністр Мустафа Аль-Казимі наказав затримати регіональних очільників з охорони здоров'я та цивільного захисту, а також головного лікаря медзакладу, де сталося займання. Як повідомляє BBC, система охорони здоров'я Іраку систематично страждає від недофінансування, корупції та наслідків війни, які посилила пандемія. Марина Біленька, телеканал Інтер. США погрожують покарати російських хакерів, якщо цього не зробить Москва. Про це заявив держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. У Держдепі наголошують, країни, які переховують кіберзлочинців, мають відповідати за їхні дії. Йдеться про серію атак програм вимагачів, проведених із території Федерації. Зокрема, про гучний напад на енергетичну компанію SolarWinds. За словами Блінкена, 22 держави ЄС і НАТО погодилися з рішенням про колективну реакцію на шкідливу кіберактивність. У Грузії поховали телеоператора, який помер після побиття противниками маршу ЛГБТ. У велолюдній жалобній ході взяли участь журналісти та опозиційні політики. Церемонія переросла в маніфестацію ліберальних сил країни проти влади, яка, на думку колег загиблого, нацькувала радикалів на медійників. Смерть оператора викликала хвилю протестів у Тбілісі. Мітингувальники вимагають відставки прем'єр-міністра і призначення дочасних парламентських виборів. Італія таки заборонила заходити круїзним лайнерам до Венеції. Містяни роками закликали уряд закрити прохід великих суден через Венеційську лагуну, оскільки вони забруднюють екосистему і загрожують будівлям. А ЮНЕСКО погрожувало внести Італію в чорний список за те, що вона не забезпечувала належну охорону об'єктів всесвітньої спадщини. Заборона набуде чинності 1 серпня. Круїзні компанії, чий бізнес постраждає через обмеження, отримають компенсації. 24 серпня під час параду до Дня Незалежності українські прикордонники вперше крокуватимуть Хрещатиком разом зі своїми 4-лапими підопічними. Тренувати собак до свята вже почали в кінологічному центрі на Львівщині. Як тварин вчать тримати стрій, дізнавалася Христина Гашенко. Юнясь! Струнко! Рука! Так, на плацу кінологічного навчального центру розпочинаються тренування собак до святкового параду. У військовій коробці 32 прикордонники зі своїми підопічними. Для собак тут особливий режим. Чотирилапих тренують двічі на день – рано вранці та пізно ввечері. Саме тоді, коли не спекотно. Під звуки барабанів собак навчають крокувати нога в ногу з кінологами. Чотирилапих дібрали однієї породи – німецькі вівчарки. Під час ходи деякі поводяться неспокійно, а деякі звертають увагу навіть на відеокамеру нашої знімальної групи. Півгодини вишколу, а далі – заслужена перерва. Напоїли, да, минут 15 перерви у нас буде. Змачуємо лапи, щоб... Ніяких повреждень не трапилось. На плацу прикордонники з різних куточків України. Тож найголовніше в тренуванні, щоб чотирилапі службовці звикли один до одного. Так як ми недавно приїхали, у собак ще йде період соціалізації. Це ознайомлення, це нова ділянка для них. Вони теж мають пристосуватись до неї, пристосуватись до інших собак. Які скарги на здоров'я собаки?
Собака пила, з'їла, активна, так? До того ж, ветеринари подбали про захист тварин на параді, адже собаки проведуть щонайменше 2 години під сонцем. Буде оглядати препаратами, ми забезпечені всім необхідним. Собаки і військовослужбовці проконсультовані, як правильно поводитися при такій температурі. На Львівщині хвостатих тренуватимуть до кінця липня. Наступний етап вишколу уже в Києві. Там їх привчатимуть до глядачів та гуркоту техніки. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. І на цьому я з вами прощаюся. Свіжу порцію інформації ми з колегами готуємо для вас на 17:40. Залишайтеся з Інтером і гарного вам дня.